Сезон літнього оздоровлення дітей стартував з 1 червня. З усіх бюджетів на дитяче дозвілля Дніпропетровщини виділили 100 мільйонів гривень. По області вже працюють 10 санаторних таборів із 20. Решта відкриється до 20 червня. Діти пільгових категорій, яких у Дніпрі 60%, зможуть відпочити в обласних таборах безкоштовно. Кожен такий заклад прийматиме до 200 малюків щозміни. Загалом на Дніпропетровщині планують оздоровити 185 тисяч дітей пільговиків. Їх відправлятимуть не лише в табори області. Влада вже має 100 путівок до Кирилівки і 500 до закладів біля моря. Крім того, близько 360 дітей протягом літа зможуть поїхати до Артеку та Молодої гвардії. Щоб здобути таку поїздку, батьки мають написати заяву в управлінні соціального захисту населення за місцем проживання. З собою треба мати свідоцтво про народження дитини і її посвідчення пільговика. Якщо це діти сімей загиблих, вони мають безкоштовну путівку в Артек або в Молоду гвардію. Дітки, які учасники бойових дій, 80% покриває держава і 20% батьки. Діти внутрішньопереміщених осіб 30% тільки платять. Дітки там відмінники навчання 50%, диспансерний облік тільки там, де державний. За обласний і за місцевий і районний діти оздоровлюються в пільгових категорій безкоштовно. У нас стартували і табори з денним перебуванням, які розпочали свою роботу на базі загальноосвітніх, позашкільних і дошкільних навчальних закладів. І на сьогодні в нас за оперативною інформацією, яка надходить від органів управління освітою міст, районів і об'єднаних територіальних громад, функціонує 831 табір з денним перебуванням, де організованими формами відпочинку охоплено майже 75 тисяч дітей. Зміна у таборах при навчальних закладах триває 14 днів. Один такий період є безкоштовним для кожної дитини. Якщо є бажання продовжити строк, батьки мають оплатити дворазове харчування. На базі 38 таборів області також працюватимуть мовні школи. Малеча зможе вивчати іспанську, англійську, німецьку чи французьку. Мова обирається одна на весь навчальний заклад. Остання, третя зміна у шкільних таборах завершиться всередині липня.